Міжнародний аеропорт Запоріжжя знаходиться у власності міста. З 2016 року тут розпочалася реалізація програми розвитку, яку ініціював міський голова Володимир Буряк. За кілька років було повністю відремонтовано злітно-посадкову смугу, встановлено сучасне світло-сигнальне обладнання. У нас сьогодні на злітно-посадковій смузі встановлено обладнання. Ну, я можу навіть похвастатися, що одне із світотехнічних обладнань, воно перше в Україні з такого, як зроблено це все. І саме головне, що це обладнання, яке буде, яке у нас зараз установлено на цій смузі, у нас є, так сказати, предпроектні розробки. От, для того, коли, якщо може колись буде нова смуга, то все це обладнання переноситься, не потрібно закуповувати нове обладнання для того, щоб воно було. Великі молодці, насправді. Крім того, була відремонтована рульова доріжка та облаштовані парковочні місця для літаків. На сьогоднішній день у нас повністю відремонтовані парковочні місця. Їх 11 вистачає з головою, тому що в основному прилетів летів. Я дуже вдячний Скайапу за те, що вони вже, як кажуть, зареєстрували, що один із літаків буде, їхня база буде базуватися тут, а це і додаткові робочі місця, і, кажуть, і дальший розвиток. Головна гордість комунального підприємства – новий пасажирський термінал. Він сучасний, комфортний та здатний прийняти в рази більше пасажирів, ніж його попередник. Це не просто будівля. Для його повноцінної роботи довелось проєктувати та зводити багато суміжних споруд. Повний цикл каналізації, своя котельня, своя система пожаротушення, подачі води резервної, то саме. І плюс, як називається, газовий розподілювач. Плюс ми плануємо сюди, у нас проєкт такий, це 35-та трансформаторна підстанція, ну, для дальнішого розвитку. Супер. Ні, молодці. Термінал компактний, але у ньому є все необхідне. Діти, люди з обмеженими можливостями, ліфти працюють, все працює. Ну, зі смаком зробив, я от вважаю, дуже так. Такий стиль. Компактний. Який. Ну, він розрахований 400 на годину. До 500, тобто ми розраховуємо. Будівля була спроєктована так, щоб за необхідності її площу можна було збільшити. Це друга черга, це сюди ось тут буде площадка зроблена. Ось один рукав, там другий рукав. І вже літаки будуть стояти вже тут. Але це вже друга черга. Владиславо Криклію демонструють частину терміналу, звідки відправлятимуться міжнародні рейси. Адже 80% пасажирів Запорізького аеропорту літають саме за кордон. Територія оця вся, зараз ми подивимося, да, розрахована, що десь одночасно тут можуть десь бути близько 3 рейсів. Ну, це щоб для людей було комфортно. Оновлений аеропорт зацікавив авіаперевізників. Чимало рейсів відкривалось протягом останніх років. Цьогоріч також планується відкриття нових напрямків, зокрема до Гданська, Вільнюса, Кракова, Вроцлава, Відня, Будапешта та інших міст Європи. Зараз в умовах відновлення авіасполучення після жорсткого карантину аеропорт очікує офіційних заявок від авіакомпаній. Після їхнього надходження та отримання всіх дозволів пасажири зможуть скористатися послугами нового терміналу. Після 15 червня у нас відкривається авіасполучення пряме з Києвом, Жуляни, авіакомпанія «Мотор Січ», а також потім буде «Анталія», чартерні рейси, «Стамбул», турецькі авіалінії та «Пегасус», а також «Візеєр» авіакомпанія. І зараз «Скайап» формує свою програму виробничу також у першій декаді липня місяці. Крім того, керівництво міста та аеропорту зараз працюють над відкриттям нових внутрішніх рейсів. У нас є таке домовленість, якщо воно буде так, то Запоріжжя-Львів, кажуть, сьогодні. Запоріжжя-Львів теж, я думаю, що можна буде. Це дуже потенційний напрям. Ну, компанія у нас перевізники, я щойно озвучив, що звернули, щоб там ПДВ скасували на внутрішнє авіаперевезення, то ми вже дуже розраховуємо, що нарешті Верховна Рада підтримає. А поки треба дочекатись рішення авіакомпанії про відновлення перевезень. І тоді новий термінал Запорізького аеропорту зустріне перших відвідувачів. Дар'я Купляченко, Сергій Чалий, ТВ5.